У Чернівцях свято. Наше місто відзначає свою 610-ту річницю. Програма святкувань дуже насичена і продумана до дрібниць. Тут класно. Я сьогодні побував на ярмарці, побував в місті. Дуже чудово, красиво все. Класно. Мені дуже подобається. Подобається. Настрій у людей подобається. Так, як і минулого, але трохи ліпше. Чим ліпше? Ліпше, більше вибрати все. Типу, все цікавіше. Трошки відчувається маленький розвиток. Була вчора на концерті, на ярмарці. Дуже все сподобалось. Краще, ніж того року, чесно, сподобалось. Намного. Намного веселее. Это очень классно, супер, весело. Очень много было туристов, которые поражены, какие талантливые люди живут у нас на Буковине. Чернівчани та гості міста залюбки прогулюються площами міста. Тут можна і меду скуштувати, і подарунків цікавих прикупити. У центральній частині міста вирує святковий настрій. Люди відзначають чудову організацію Дня міста. Організація, звичайно, гарна, все так культурно. Дуже гарно, весело, сонячна погода. Гарна, набагато краще. Краще, ніж в минулому році. Нам дуже подобається свято в місті. Це суперово. Коли є людям десь прогулятися, побачити красу. Все цікаво. Дуже ефективно, дуже приємно. І ви знаєте, дивишся на це все, ти розумієш, що настільки наше місто, мені здається, з кожним разом воно краще і краще воно обустраюється. І оці всі міроприємства, які влаштовуються, воно дійсно тільки на корисне і на наше благополуччя. До самого вечора неділі чернівці святкуватимуть ювілей. Антоніна Фігель, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.